виходу на мейджор у Шанхаї. І пістолеточка одразу на Анубісі розпочинається з фрагою Щіле, але Крімбо розмінюється. Ну а тим часом Аскалон і Кван розпочинають коментувати цей матчап для вас. Добрий ранок, шановні Passion BIG, нарешті ми на території Best of 3. Матчі, ну і зустрічаються Passion на мапі Anubis. Перший це їх вибір, як ми бачимо, відпрацьований ретейк під базою Б. Тут у нас ZeroFix, будуть намагатися зараз якось ці всі історії протистояти. Ну і давайте дивитись, що тут буде з цього виходити. Джамбо у темплі, Фіра взагалі не летить поки що. ZeroFix, треба якось у нишці розкручуватись на один, а бажано два кіли, і цього йому не вдається зробити. Тапсен його мінусує, тим не менш, ситуація 3 в 3. Хаєшка летить у плент на встановлення вибухівки і непогано залітає насправді по Крімбо, а ось тут можна зловити вдалий таймінг по Рігону. Але треба комунікувати з тіммейтами, немає сенсу просто самому лізти вперед. Треба, щоб Джамбо, мабуть, зробив постріл, але ні, Джекасмо. Ви не підловили Рігона, імпеха! Що зробив Тапсен? Класичний клач для Джамбо. Ні, важкувато. Не буде Щіла за колоною, чи буде запальна пролітати йому, чи буде флешка на Джамбо. А нема запальної у них? Мені здається, GDC просто зараз виходить на інфу. На інфу! На інфу Джамбо не влучає, тут лінію трьох можна ховати Щіла. Джамбо при цьому GDC забирає і залишається тільки один Сірсо. Не буде раунду для команди BIG. Те, що так воно триватиме і надалі. GDC в запальну гранату, він просто несеться, йому просто байдуже! І це працює! І це працює, тому що перший мінус знайдено. Далі Джекасмо треба робити, бодай, ще один кіл, але ні, Рігон його перестрілює, одразу швидко встановлюється вибухівка, ну і, звісно, треба команді Passion UA йти на ретейк. Це плюс Калаш, це плюс Галіл, залишається Мак 10 та, відповідно, Тек-9. Ну і це буде дуже складний ретейк, варто визначити. А, зверніть увагу на флешку. В цей раунд все-таки вони використали таємну зброю під назвою «Сліпова граната». Як вони з'ясували, працює вона дуже і дуже непогано. Ну що, гранати летять, треба ретейкати. Джамбо забирає Крімбо. Ну і зараз мають бути у нас далі файти. Хоча ні, не залишається просто часу. Перший не є змушений йти на сейф. І це буде другий раунд для BIG. Ось такий, здавалося б, халявний, з теками просто виліт. З теками, Галілом і Мактеном приносить другий раунд. Ось ця була по Джамбо. Не спрацювала вона. Тут сетап теж двох гравців. Знову Щіла на пальмі. Він має побачити зараз GDC, забрати його в лікоть і забирає Крімбо. Знову те саме працює. Знову BIG виходять і не очікують Щілу на пальмі. Я не знаю, що... Нова позиція. Нещодавно додали перед мейджором. Жоден опорник на ній не відіграє в першу чергу. Ну і, звісно, фанитись на неї не варто. ZeroFix. Ну, тут така похила. А 8 секунд, Сірса, куди? Так, треба його якось тут теж після прибирати. Таймера? Може, після таймера? Було б файно, було б файно. Я думаю, цього вони саме і хочуть. Ти не вважаєш, забирає Джекасмо, і далі пік спину буде. Пік Щіла, спину. А де ти? Сюди! Мінус гроші! За два зараз грається. Тобто Пешен треба дуже сильно зараз запітніти, спробувати забрати сьомий, там і восьмий має прийти. І тут Джамбо проявляє ініціативу, робить пік, далі ще прострілює GDC. Він не ризикує далі пікати, бо ще й моліком і відганяють. Прекрасна робота зараз у мідлі від команди Passion UA. Джамбо! Ну, повірив свої сили. Вчора, до речі, він максимально яскраво відігравав за ВП. Сьогодні поки що КД-1 і зараз... Ну, подарував розмін. Насправді можна було просто відійти, дограти 5-4. Та-та. Але... Цього б хотілося, принаймні. Молодий. Зараз отримає від Кейна наганяй. Агресія на позицію Крімбо. Фірма тут фір... Ай, як неприємно! І ZeroFix не буде одразу шріпікати. Але інфа по цьому збирається. Ну, це теж так. Сейф. От такий от раунд, який починався з ентрі-кіла, перетворюється в максимально некомфорт. Зараз Щіла. Хто як не він? 13 на 4. Ну, він один тут. А йому... Крімбо... І не треба хто ще! Ой, ну окей. Ну, ZeroFix, я думав, мав би забирати. Така позиція не супер очевидна була, насправді. Окей, Крімбо його мінусує. Все одно, 2 в 4, раунд важливий. І просто вривається в смоки Щіла, що? А тут ще... Джекасмо на гранаті, якось це. Бачивши Джамбо, і тут бац, флешечка, врив, поїхали дивитися. Let's go, Passion. Крімбо, Рігон за колоною, чи буде розмін? Розміну нема, що за флешка. Тапсен, ну мастер. Мастермайнд, капітанська флешка від Тапсена, але розміни може АІМ. Може просто АІМ, але і Крімбо також вміє грати в Counter-Strike. Тріпл кіл від нього, навіть квадрокіл в пістолетці. А от BIG. Passion, будемо сподіватися, краще за Falcons. І все в них буде гаразд. Оп, молік, врив, ZeroFix, робить мінус, Джамбо робить мінус, працюють пістолети!
Живий. Вийшов. Yes. Порожній зал, бо там нікого не було, ніхто навіть не побачив, не почув. Бомба йде останньою, принаймні, якщо спалить там. Так, може він... А він все, покликав! Капітанський кол! Сюди, порожній бепленд, let's go! Побігли! Трійка на воді. Почув Крімбо, але... Крімбо все чує, звісно, але що тут зробиш уже, навіть якщо ти чуєш? Та, я маю на увазі, що шансів на взяття раунду небагато. Я от думаю, як за невеличку паузу можна проговорити те, що, а давайте не будемо віддавати раунди в більшості. Мабуть, оце оця фраза, яку ти можеш сказати, все, типу, та, не фітте, або... 5-4, ти просто один такий, о, піду пікну, ми якраз 5-4, що може піти не так. Знаєш, типу, не пікатись 5-4 в невигідних ситуаціях, без флешки, без розміну. Другий раунд доволі прохідний. Спокійно, Passion зайняли порожній плент, знов змусили сейвити BIG. До речі, можна вибити девайси неподалік в Джефір. Він славиться своїм аїмом, зараз побачимо на врив. Так, і під детонацію бомби. Увірватися разом із Чілою, на МПХа, хоп-хоп, на розмін, мінус один. Ах, мінус два не буде, але було б дуже непогано робити на Рігоні і Сірсоні це. Оп, файт на воді виграється просто в нуль! Помирають два гравці, JDC та Крімбо, Б-плен залишається вільним. І там тільки Тапсен, і Рігон ще й падає в смоках. Боже, що за знищення? Комбінація-махінація була на воді, але Крімбо не здивував суперників. Як ми бачимо, взагалі навіть фрагу не може знайти BIG на повністю девайсному раунді. Бомба встановлюється на базі А, і Сірсона, я так розумію, будуть заганяти. Фір не квапиться встановлювати плент. Шукайте, каже. Встановлюється вибухівочка. Сірсон залишається сейвати в Амейні. Мені здається, Джеказмо подивлюється на Амейн і щось таки тут підозрює. Зерефікс на лоу ХП іде якраз прочекувати ці всі речі. Я думаю, що Сірсону навряд чи дадуть тут життя. Ляпс, пік! Падає Джеказмо, але... А він назад, чи що? Щось знає Сірсон, проте не вилучає Сірсон. І падає від іщіли. У нас що роблять загалом гравці BIG? Буде спроба відтиснути Амейн, перестрілка снайперів. Сірсон та Джамбо, даруйте, Джамбо виграє цю дуель і мінусує снайпер. Рігон! Bad news missing. Bad news for BIG. Куди ти біжиш? Тапсен, він просто вилітає з камери. Без тімейтів, без флешки. Та і Щіла на вантапсенах тут у нас виступає. Тут просто Зерофікс дивиться в підлогу, той починає по ньому стріляти, і він встигає розвернутись, дати хедшот і йти собі далі. Боже, що роблять першоної в плані АІМ? Касмо перевіряє кута, і ось він, вирішальний момент. Флешка. Касмо не видно. Тапсен забирає його. І дуже неприємно. Але вихід на вже йде. Тут тільки один Рігон. Хаєшку відкидає. Це запальний коктейль. А там ще один запальний коктейль. Як боляче, хепешечки нема. Треба розвертатись і бігти. А це все чує Тапсен. І дає дуже нашифровану інфу зараз гравцям на Б, що зараз буде врив. Нашифрована інфа. І тут запальна граната. Та що таке? І хаєшка під ноги. Скільки демежу по всій дані цей раунд виграти. Ех, Джамбо. Один в три! На 5-7-ні! Не працює. Виграти команді Passion. BIG вже з девайсами в руках. Рігон! Промутка в смоке, тут розвічка! На розмін, нормально. 17 секунд, розігрівається запальничка. Флешка спрацювала. Бачиш, а там ще! Всі флешки світу викидаються зараз на плит A! Сірсон влучає, тим не менш, 7-6 секунд, треба ставити бомбу! Фейк по бомбі, 5-4 секунди! Став бомбу! Як цей буст розвалився? Так, нарешті реальна можливість для команди Passion. Бомба 5-5, Крімбо шукає фраг, не вбиває Ещіло на пленті. Крімбо падає GDC, сюди, 13-й! Треба зараз дотискати, ситуація 3-5 для BIG, буде ретих, Джамбо просто інста ставить хедшот по Рігону, 2-5 навіть для Тапсена та Сірсона, і вони обидва з КТ, є інформація, Тапсен влучає по Джамбо, і вони скомпрометовані, є інформація, 2 КТ зараз, просто треба відіграти на розмін, можливо якийсь подвійний пік зробити, мінус один, Сірсон влучає по одному, далі, Джеказмо репікає, це 13-9, команда Passion виграє першу мапу, власний вибір, Анубіс і веде 1-0 у цьому протистоянні за вихід на мейджор.
Нормально. Ну, не знаю, ну, не знаю. Нормально чи не знаю. Треба розібратись команді Passion UA. Чається потенційний вихід, зокрема, і на шорт. Там від смока відіграє Джамбо. Оп, Джамбо. Помітив гравця. Все, є перший мінус. По Тапсону проходить, але тут Крімбо забирає Зерофікса і Розмін теж присутній. Сірсон, чи є взагалі інформація по мідлу? Незрозуміло. Гравці на Б стоять боком з усіх сторін, їх затискають. Треба фраг, треба ще одного, і не перестрілює. Важко Фіру тут впоратись було. Ситуація 2 в 2, пік від Джамбо не спрацьовує. Треба чекати тімейта якось на двох розкручувати. Сірсон проявляє ініціативу, вона поки що не виправдовує себе. Оп, врив, забатити один одного, але ні. Один на одного забатили, один... А тут у нас агресія. З Diffuse Key Time, до речі, я щіла. Ми їх тут не залишити. Цікаво, ну і Сірсон забирає Джамбо. JDC Рігона добуває, Джека з мечі Сірсона. Люркер! Люркер! Дуже важливо зараз зробити два фрага. Чекасно. Геть один, але не більше. І по JDC. Він влучає в один хіп. Та одно Тапсона, хоча він от зараз зістрибнув, і отут вже могло його бути видно. Флешечка. Оп, пік, молодець Джамбо, мінус Рігон, ентрі знайдено, ще й хаєшечкою трішки JDC відігнав. О! Файно є, можна жити. Це воно, це той самий момент. Щіла може реалізувати свої 30 хп на максимум. І робить це насправді хедшотом по GDC, випірнає звідти. І з ножем, на прицілі такий. Льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. Так, але тут вихід. Падає Щіла. Живе досі Зерофікс. Фір робить один мінус. Далі Сірсона треба добувати. Фір прийшов на допомогу. І все-таки Сірсона забирають. Passion UA вдати якраз на ось цей простіл і міг забрати гравця. 20 пише. 20 було в минулому раунді, та 30 ніби ж було. Окей. А я все одно не вірить, вже. Є цю позицію, Джамбо за віком, немає інфи по Рігону. А ні, Джамбо перевірив, ну хоча і не влучив. Все, 20-20, даремно я оце, ну. Все нормально. Поплава сталася невеличка. Фір розкручується на 2 мінус тим часом, забирає Рігона, забирає Крімбо, ще й Джамбо мінусує Сірсона. Має бути раунд зараз для команди Passion. Питання виключно, я сподіваюся, часу, але можливо ні Топсон. Ну не вже і топ-мінус 4 буде, забирає одного. Боже, який жах! 8 хп всього-навсього відділило зараз BG від перемоги. Тут. Ой-ой-ой-ой, який сут. А чому не дивимось ліворуч? Типу, це дуже цікаво. Просто нижню теж дивились, мабуть, якийсь задум був і намагались прочитати Passion, що робитимуть зараз BG. Це не працює, впав вже Фір. Смок закидується на Сіті. А що далі? Дуже багато гранат зараз на мідлі використовується. Буде, може, навіть рейпік шорта. Джкасмо під флешку. Джамбо. Оп, нікого не побачив. Побачив гравця в нижній. Крім Зерофікс. А на нікого! Але ще й Тапсон забирає Джекасмо. Ну і бомба встановлена. Ситуація 4 проти 3. І Щілу помітив Тапсен. І виграє ще й цю дуель. Зерофікс його перестріляв. Гравець у вікні. Ой, він проігнорований, хоча Зерофіксу байдуже. І підсадка не спрацювала. Ну, типу, чому були такі... Зірковий момент. Ні, відкладається зірковий момент, падає Джамбо. Зірковий момент в Тапсена, тому що щось він дуже сильно розійшовся. Як на передній мапі вбивав, і тут 1-4 не вигравав. Зараз ще ентрі до своєї команди він знайшов. Тепер можна і на шорт сходити. Дуже непогано розтягує суперників. Опа! Сірсон втратив хп. По скауту, так, по скауту хп. Оп, ой-ой-ой, фір, інфа несеться, а там ще й лонг зараз вийде, і фіру буде дуже неприлегке. Бажано б зробити, бодай, один кіл до цього, а він фониться на лонг! Не повірив там тобі, не повірив! Класно все робив, але в моменті перестав контролювати довжину. От такий раунд. Неприємний для Passion, класний постріл, так, але це ретейк. Ми підемо ретейк. Це ретейк! Якщо кіл швидкий, то знайшли, можна може і ретейкнути, спробувати. Зараз, команді Passion, флешечки є дві. А отут можна застрибнути. Але всі КТ просто, от, мабуть, проблемка величезна в даному випадку. Оп. А куди пікаємо? Ого, в Сірсон це працює навіть. Там ще флешечка. І ще й падає гравець, і ще червоний лишається снайпер. Ну окей, ретейк був, мабуть. Екзіт у демейн меню, все, тут виходити треба. Ніяких продовжень не буде. Тут Сірсон, бажано в двері пікати, фір це робить і... Як наслідок падає. Окей, можливо Джеказма, на нього великі надії покладаються. Так, флешку задоджили. Крімбо випалює яму, ще одна флешка, пік без шансів для Джеказма. Ну це BIG на дасті. Це дуже сильні парубки. Відвертався Джекасмо, але все ж таки там на півсекунди. В таймінг залітає флешка в очі.
Джамбо. Ну, насправді, як тільки Лонг загинув, треба було вже не виходити з КТ, а заходити в КТ. Ну так. Тому що хлопці з бази Б, очевидно, не в змозі допомогти. Опа, сейф АВП треба робити. Було б непогано замість Фамаса і Щілі розміняти. Я думаю, тут якийсь стандарт відбувається. Для снайпера. Запальна і авік. Оп, все, поцупив Щіла. Ну, побігли, побігли сейвити. Але! Рігон і GDC іншої думки стосовно цього питання. Оп, обидвох забрали в одну секунду. Ще в одну. Будемо переїздити нарешті. Снайперська дуель, мідлі виграна, Джамбо мінусує Сірсона. Нижню займає Зерофікс, якщо вдасться тут законтролювати GDC. Фір почув, Фір почув. Так. Побачив. І почув, ще одного побачив. І почув, і побачив, і кіл не віддав. Все є. 5-3 ситуація. Тапсона треба вбити. Опа. Ефір! Нормально, даблкіл від нього. Даблкіл з МПХ, плюс 1200 баксів, плюс 2 кіли, все прекрасно. Треба тільки це все діло довести до логічного завершення. Хоч і Ещіла Джеказма на діглах. Нижню треба вбивати, JDC не тут. І крі... Він відточував всю свою кар'єру. Оп, Гендальфа чекнув. Як треба відпікувати? Гайд вам хоча б. Там авік. Опа! І тут потрібний пік. Не працює нічого. Під флешечку, хає, заспану Крімбо. Сюди, нарешті, файт не програно. Джеказмо забирає Крімбо. Потім ще паде Рігон, але розмін одразу інста стався. Сірсон перестріляв. Наче це влаштовує все одно команду Passion. У BIG немає чіткого плану на цей раунд. Бомба на респауні. Треба Тапсону забирати. Ситуація вже хитка контактом, просто проходять мід, пікаємось, продовжуємо пікатись під флешки. Коли у нас чисельна перемага, каже ZeroFix, виходить, вилітає від JDC. Ситуація 3 в 3 з одним гравцем на пленті Б. Фір вривається під флешечку твінтімейта і робить, ну, півтора кіла, сказав би я. Але далі Сірсон, ти що, ну куди? Ну як наше пікатись? Всі пішли стріляти з тим мідлом. Знаєш, типу, хочу файт. Ну, проблема в тому, що там постійно багато гравців BIG. Типу, там ще пощастило, що Фір взагалі хоча б одного вбив. Та не ходять вони по одному. Ну, типу, взагалі інфи-нуль, що вони там роблять? Смок, флешк? Ну, окей, ще Фір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Можна було один в один зараз дограти. Пише Крімбо знизу. Оп, зараз намагання відпікатись гравцями BIG. Крімбо забирає Щілу, ще й Джамбо прихопили. Джеказмо на розміні. Окей, ситуація не стільки жахлива. 3 в 4, плюс є... На лонг, на лонг треба! Вау! Бомба падає, Фір підбирає і стріляється, стріляється далі. Крімбо заганяє, Крімбо не відпустить! Відпускає. Може запальну під себе? А? А? Нормальна тема? А, закидує. Закидує навіть не під себе, а на банку. І все одно далі ще відстрілює там. Так, ZeroFix. Ого. Як Рігон може вийти? Ну, складно буде. 4 тут зараз. Фір, фір! Ріж! Ріже! Ріж! Ріж! Загняй! Ай! Готується кидати. Побачив. Досі готується кидати, але тепер вже їх вбиває. Матч сам нього під контролем. І тімейти допрацьовують, і розвалюється команда Passion на виході з шорту. Крімбо забирає Фіра. ZeroFix з авіком сам проти всіх. 5 в 1 не буде. Буде 5 в 0. І 12-4. Крімбо! Ну і погане влучання насправді. Сірсон теж непогане влучання оформив і забирає ZeroFix'а, падає Джамбо. Джекар розмінюється по Тапсону, ще червоненько на Крімбо забрати, але виходить Фір свого часу насправді, і Крімбо змушений тікати в сіті, бо розуміє, на 9 хп життя тут не буде. Так, Джекасмо, чи буде він взагалі стрибати в КТ, не зрозуміло. На Б Ещіла, це плюс вераунд по всім позиціям, побігли в запальну. Бомба проходить на базу А, Ещілі треба якось допомагати. Є. Є таке діло. Це важко посперечатись. Рігон розмінюється по Джеказмо. Фір мінусує у відповідь. Залишається в сайті сам зі снайперською гвинтівкою. Дуже важливо перестояти GDC. Цього не вдається зробити. Ещіла зараз має забрати Крімбо, який ліворуч у нього буде. Мінус є. І є інформація про, власне, присутність Ещіли на сіті. Хаєшка закидується. У відповідь така сама прилітає. Побачив. І зараз має бути файт. Розуміє, розуміє, де саме GDC. Накидує першу-другу гранату. Бомба на пленті. Там є снайперська гвинтівка, але все одно запальна розгориться. Треба ставити плент. Окей, GDC на лонг пішов, але Ещіла зараз прочитає цей момент. Ну, поки що не виглядає, ніби він його читає. Та, але відійшов, відійшов, все нормально. Він байтить, все нормально. Ну, мав би вже і почути. Ні-ні-ні, от зараз вже почув.
JDC не розуміє, куди йому дивитись, часу доволі мало. Пік. Щіла! П'ятий раунд для Passion UA. Олік побігли знов за пальну, там Фір за ВП одного вбив. Та-та. Опа! Сірсон знову мінусує. Джеказмор робить ентрі. Що? Це я на матчмейкінг є. Ви п'ятьох біжите банку займати, перший гине, ви такі, оп, назад, на рулі, розгортаємось. А лун взагалі порожній. Нікого нема. У команди Бейджа там. Смок залетів від діфенсу, JDC намагається постріляти. Знову будуть пробувати шарт виходити, чи що? Ще дві караці віде навпаки через низ. Ні, забустили зараз на шорт, підіймається, тут апсен на смоку і вже впав на сіті. Прямо опа, запальну на фан. Запальну! Давай, і далі, далі, пішов! Сірсон! Є один послід у нього, далі флік не працює. Фір забирає ще і Рігона. І зараз проти JDC 1-2 можна відіграти, але в нього 100 хп. А побачив його Фір? Ох не факт, перестрілюється Зерофікс і Фір тепер в дуелі 1-1 проти JDC. Капітанський, капітанський клач! Молік в сайт. Часу багато, нормально. Ох, ну зараз такі майнгеймс і гра нервів пішли. І я розумію, що JDC може бути за цим кутом, але JDC взагалі на катер спаун пішов. Фір. Ну, треба плентити, що які... Які варіантики? Які варіантики? Міраж! Та куди? Дуже хочу вийти на мейджор. Рігон відкидає смок. Смок невдалий під пітом. Рігон ліває. Є мінус від Фіра, але Фір на розміні від JDC. Джакасмо, мінус по крімбу. Тут просто серія розмінів нереальна, але Рігон ніхто не перевіряє. І мінус один він знаходить для себе. Тапсон реалізовує мінус. Ну і далі ситуація. Вже бачимо 4-0 для кума. Смок Молік залітає. Це вихід на асайти. Один мінус тільки знаходять. Але Рігон та Тапсон під смоками грають. Старі досвідчені ветерани. Просто грають під смоками. І ще один розмін знаходять. Вони просто роблять щось нереальне. Поки що BIG дійсно дуже впевнено виглядають на мапі Міраж. Дуже добре контролюють всі свої позиції, знаходяться так, в таких от місцях, де їх достатньо важко вбити. А команда Passion поставила вибухівку, але це буде ретейк зараз. Ну і щіло буде Сірсон контролити, якщо що. Джамбо, не можна помирати, Джамбо. Вибухівка на зараз Молік на вибухівку, це буде правильніше так сказати. Ещіле треба ще один давати Молік, але там, здається, встигає задефати. Так, не дуже вдалий Молік, і крім бо просто дефається 6. Дефконектор, Зерофікс горить. Там є Тапсон, супер досвідчений Тапсон. Тапсон один кіл знаходить, далі Джамбо на розміні. Ситуація 4-4. Фір знаходить мінус по Крімбо. Це вже дуже добре. JDC тут просто приймає Джон де Кастро. Два мінуси від нього. Ну і далі ситуація 2-2. Але Рігон падає від Ещіли. Добре, добре Ещіла. Головне зараз не підставитись під снайперського геймінг. Першини займають піт. Рігон вилітає. Це те, що я казав. МП9 від Рігона це зараз може працювати, але Джакасмо гине від Сірсона. І ось вам перший ентрі-кіл. Атака в кону від Фіра, але JDC його перевіряє. JDC знаходить мінус. І вихід далі буде на басайт. Сірсон контролює шорт. Сірсон не влучає. Щастить, поки що треба вибивати снайпера команди BIG. Є мінус від Ещіли. Треба встановлювати вибухівку, займати позиції. Просто все. На сайті Б нікого немає. Це вільний сайт для команди BIG. Для команди Passion, вибачте. BIG віддали його. Джамбу зі снайперською гвинтівкою.
Але JDC забирає Щілу. Ситуація вже 4 в 3. Два червоних гравці у команди BIG. Мінус від Джамбо. Ще один гравець в сайті. Про нього, здається, не знають, але Зорофікс мінус знаходить. Далі гравець з Б-сайту. ОСБ апартаментів намагається розкрутитися. Ну і три мінуси за одну секунду з Потапсону. Вже є перший кіл, далі ZeroFix, просто на впевненості зараз вилітають хлопці з команди Passion UA, і Сірсон не влучає. І Авіка зараз повинні затискати, і так і є. Джамбо мінус знаходить, а Щіла мінус по GDC, і просто фулбай раунд команда Passion розігрує неймовірним чином. Розмінюють неймовірним чином, і Ріган останній буде сейвити свою емку, але це вже нікого не хвилює, це п'ятий раунд для команди Passion UA. Якщо їй вдасться ще й забрати Рігуна, було б ідеально знищити повністю всю економіку. Команда BIG. О, там буде фулб... Буде лос-бонус, але він не допомогає. Команда Passion. У Passion 4 калаші Авік. Це просто пуш-б апартаментів. Я розумію, вже команда BIG здається, що відбувається, але Рігун нічого не розуміє. Не розуміє він, що це просто настільки величезна купа людей зараз на мітлі. Це може бути атака шорт. Атака шорт, а далі вихід вже на базу Б. Тапсон далі підтискає піт. Він перевіряє кожен куточок, але вихід буде то на JDC. Разом з Крімбо буде переймати, але добре. Мінус 2 від команди Passion, в якому моменті зараз Щіла і ZeroFix розкручуються. І ситуація 4 в 2. Сірсон та Тапсон залишилися вдвох. Сірсон там ще й підгорів, і ще фулблайнд отримав, ще хаєшечка в ноги прилетіла. І Тапсон останній, який там грає в піту, це може бути небезпечно, про нього повинні розуміти, про нього повинні відчувати, щоб він не дав задефюзити і не дав не поставити вибухівку. Тапсон не вбиває опонента, боже мій, легенда Counter-Strike. З першого разу все виходить. Крімбу вилітає на сайта, але Тапсон забирає фіра. Далі ZeroFix знаходить мінус по Тапсону у відповідь. Червоний залишається Джакасмо. Він гине. Джамбо полетів. Джамбо треба знаходити кіл по Сірсону. Джамбо не бачить його. Джамбо не бачить Сірсона, але побачив встановлені вибухівки. Розуміє, що десь гравець є в конекторі. Треба бути обережним, але Джамбо спалили позицію. І Джамбо загинув. Далі Щіла полетів. Рігона забирає першим. Далі ситуація 2 в 3. Треба зараз Щілі розкручуватись на ще один мінус по Сірсону. Але Сірсон ставить мінус по Щілі. Ще одна пістолетка, яку Passion UA програють. Перевіряє Піксель. Сірсон зараз може знайти кіл, якщо підставиться Джамбо. Джамбо, інформація є. Це Рігон, який тут зараз може вийти і мінус знайти. І Рігон виходить, два мінуси розкручується. Боже, який жах, а що не жах? Це не помітили. Знову займає для себе ідеальний кут. Джон де Кастро знайде зараз мінус по опоненту. Це Джакасмо. І Сірсон знаходить мінус по Зарафіксу, це дев'ятий для колективу BIG. Знає, що вже є гравець на бенчі, Щіла падає від Крімбо. Не було інформації у гравців команди Passion. Один мінус, два мінуси інста від команди BIG. Боже мій, два в чотири ситуація, це сейф для колективу Passion по Б-апартаментах. Але Крімбо ці апартаменти знає просто... На всі 100%. Ось ZeroFix знає, як грає Тапсон в цьому раунді. Мінус смоку коннектор, бачимо, як затискає фір. Знаходить мінус по Сірсону, дуже важливо, все, 5 в 3, дограти. Рігон вже в шорті. Рігон вже в шорті. Інформації, здається, поки що у команди Passion UA про це немає, але його забирають, Едвард гине. Це Рігон, Крімбо забирає мінус, але розмін від ZeroFix моментальний. І JDC останній залишається 1-4. Ще один мінус знаходить, але Джамбо ставить крапку. Джамбо. В нього буде багато чого залежати, він ентері не робить. Джамбо треба лівати, його будуть пушити, але ось тут Джамбо забирає GDC. Перший кіл є. Далі чекати кут. ZeroFix не вбуває, не вбуває Джамбо Сірсону, той просто летить. Авік забирає для себе і мінус від Сірсону, два мінуси від Сірсона. І ситуація 4 в 3. Червоні гравці команди BIG. Дуже червоні гравці команди BIG. Сірсон продовжує грати під кітченом, але хаєшка, яка залітає, Рігон! Мінус знаходить, і ситуація 1-2, ZeroFix, про нього є інформація. Сірсон дивиться в цей куточок. ZeroFix, перевірити Рігона. Пікає Сірсона, і він гине. Друзі, передаємо слово нашій студії. Вона вже повернулася від бій повітряної тривоги, тому дякую вам всім. До чату, віримо в перемогу! Юху! Повертаємось, але, ну, насправді, повертаємось на ноті такій собі, тому що Passion віддали перед цим раунд. Але Щіла просто розвалює в мінді, забирає Сірсона, Тапсона, падає ще й Крімбо, і боротьба триває. Дев'ятий має бути зараз для команди Passion, тим паче Рігон згорів, JDC теж похило стріляє, і все завершується перемогою Passion у даному раунді. Через коннектор або що ще. Смачок на сендвіч? Що? Вони містили смок на стерс?
це щось Дабсон, мені здається, перенервував в цьому раунді. Тим не менш, розмінявся 4-4 ситуація. Passion UA неподалік. Сіск залітає. Джамбо падає, падає, зрофікс! Ну, що відбувається? Ну не так! Іщіла! Іщіла! Жити, жити! Ай, хає, яка хає! Гранатка, який жах! BIG відправляються на мейджор, шановні!